Майдан тебе триває. У нас друга гостя. Звати її Марина, прізвище у неї Білинська. Вона віце-президент Національної академії державного управління при президентові України, професор і доктор наук. Я вас вітаю, пані Марина. Доброго дня. Наша наступна тема, тема надцікава. Я думаю, що вся країна, так би мовити, знаєте, як пишуть іноді в рекламі, там, а цей ролик або ця інформація там підірвала весь інтернет, да, або вся країна в шоці. Я думаю, що тут це не жарти, і вся країна справді просто завмерла, вся з різним виразом обличчя, з різними словами на вустах, як то кажуть. Йдеться про електронне декларування. Я думаю, що ви знаєте про це дуже багато і самі заповнили цю декларацію. І я дуже хочу, щоб ми про це поговорили в нашій студії. Отже, електронне декларування – це річ, яка безнадійно запізнилася, так би мовити, в країні. Чи навпаки це зроблено надто рано? Навіщо це треба і що від того зміниться? Ну, я, перш за все, хотіла б декілька меседжів сказати в сьогоднішній студії. Перш за все, як казали римляні, закон суворий, але це закон. Dora lex, sed lex. Тобто ми всі мусимо виконувати припис закону і нема чого скаржитись, це є закон. По-друге, я хочу згадати фразу Сергія Павловича Корольова. Я дуже люблю цю фразу і кажу її своїм дітям, і собі, і своїм учням, підлеглим. Коли хочуть, шукають можливості, коли не хочуть, шукають причини. Тому всі ті, хто не могли, не встигли, дуже нервувалися з приводу заповнення самої електронної декларації, вони підпадають під другий варіант. Коли хочуть, шукають можливості. Рівно за 3 тижні до завершення було абсолютно спокійно на сайті, і я спокійно подала цю декларацію, сайт як державний службовець. Сайт не лежав. Більше того, дуже багато різних таких коміксів було видано для того, щоб полегшити роботу державним службовцям і тим, хто має заповнити декларацію, щоб її заповнити. Тому я одразу відмітаю всі дорікання, нарікання. Сайт працював, просто коли велика кількість звернень була одночасно, звичайно, було дуже складно пробитися крізь мережу. Ну, але якщо хочете, коли в метро час пік, легко йти по переходах, тут так само. Чи пізно, чи зарано? Я думаю, що вчасно. Вчасно, тому що система державного управління, взагалі, життя в Україні нарешті має стати прозорим. І якраз електронне декларування – це той засіб прозорості суспільства, який може надати суспільству, державним службовцям, один про одного, до речі, відомості, які згідно закону України про державну службу і запобігання протидії корупції мають бути оприлюднені. Тому та людина, яка обирає собі життя разом з державною службою або на посадах, які є особливо відповідальною, повинна розуміти, що вона буде прозорою, її діяльність, її життя, і вона має зробити вибір, чи вона працює в державній службі або на таких посадах, чи вона йде і живе по інших законах, які не потребують такого декларування. Кілька таких, так би мовити, крапок або акцентів. Значить, заповнювати цю декларацію мусить хто? Ну, це чітко визначено законом України. Не всі ж наші люди це читали, тому розкажіть, будь ласка. Наразі це торкалося тільки тих осіб, які мають посади категорії А державної служби, тобто виконують функції особливо важливі в державі, також суддівський корпус, прокурорський корпус і політичні посади всі, які наразі виведені за межу дії закону про державну службу, ну і також народні депутати і їх помічники. Тому кількість людей достатньо велика. Я подивилась вчора, коли вже, скажімо, наближалося час до завершення, порядка 180 тисяч декларацій електронних було подано, частина не подали, але я не думаю, що це шок організаторів, тому що є крива Гаусса, Гауссіана, яка чітко нам дає розподіл вірогідності подій, і чітко можна було зрозуміти, що в першу чергу здадуть 2,5% тих, хто абсолютно прозорі, надалі ще 13,5% – це ті, хто розуміє, що без цього нікуди не піде. Ще 68% чекали, може щось зміниться, може впаде сервер або відмінять щось. Ну і десь 13,5% в останню хвилину подали, це ті, хто 30-го числа намагалися увійти на сайт. Ну і 2,5% – це ті, які не подали і тепер будуть пояснювати, що в них не було часу, можливості, комп'ютер забув. Ручка зламалася, да? Ну, але ж це життя, і все це вже соціологи заздалегідь визначили, хто скільки і коли подасть декларації, можна було очікувати. Все це, що людина мусила там вказувати?
яким от просто іноді смішно, коли пишуть, що там такий-то, такий-то, в нього вдома стільки-то, того-то, там, готівки, це ми ще окремо поговоримо. Хто прийде це перевіряти? Адже забратися людині додому може тільки, ну, зайти можна тільки за дозволом суду, там, з обшуком і таке решта. І там вже, в такому випадку, може бути невідповідність. Ти сказав, що у тебе в сейфі стільки в декларації, да, а у тебе стільки. Навіщо це було вказувати взагалі такі речі? Ну, мені також цікаво почути коментарі, але на мою власну думку, я думаю, що це люди робили собі більш спокійним своє майбутнє. Тому що надалі, якщо вони будуть витрачати певні кошти на купівлю квартир, автомобілів, в них вже буде зрозуміло, звідки це джерело доходів є. Тому що надалі, якщо людина, наприклад, не показала цих коштів, але потім в наступному році забажає купити якусь дуже коштовну річ, квартиру, яхту, там якісь коштовності, а ще щось, то тоді вона має показати ресурс. А згідно з зарплатою за цей час, так? Вона не може заробити стільки. Абсолютно. Тобто, скоріше за все, ці люди спокійно забезпечили собі певне, ну, скажімо, невтручання органів правоохоронних для того, щоб спокійно купувати надалі певні речі, які потребуватимуть значних внесків грошових. Я думаю, що багатьох людей, які, ну, простих громадян, так, які ці декларації не подавали, вразила та неймовірна кількість готівки, яка зберігається у людей удома. І коментарі, як ви самі читаєте і бачите, і чуєте, коментарі дуже різноманітні від того, що ми самі можемо створити свій МВФ. Нам ніхто не потрібен. Всі ці багаті люди можуть віддати всі борги держави і таке решта. Так? Коли дитинка здає фото в Фейсбуку, да? Дитинка віддає людям в АТО свої такі гривні, такі не дуже такі новенькі, перемотані такою гумкою, так і написано там, від такої-то дівчинки там на АТО, а в тих такі вантажівки тих грошей. Як це пояснити? Чому в цих людей, досить багатих, які не вчора почали займатися там бізнесом, політикою і таке решта, така кількість готівки вдома? Ну, перш за все, поняття... Виживальщики, як кажуть психологи. Я не думаю. Скоріше за все, це тіньова економіка, яка не давала можливості... Ні в банк покласти ці гроші, ні вкласти недовіра, недовіра до банківської системи, безумовно, тепер дуже серйозна в Україні. Народу, да? Так. І, звичайно, це, що, скоріше за все, частина цих, ну, я не буду казати про всіх, я зараз не хочу когось звинувачувати, для цього є правоохоронні органи, хочу одразу сказати, що людина може визнаною бути в Україні винуватою тільки за вироком суду, тому я ніяких, ніякому клеймів не ставлю і вироків не виношу. Звичайно, скоріше за все, це гроші, які або якісь кошти, які були отримані, можливо, незаконним шляхом. Це були подарунки, які не висвічувались, хабарі. Тому, адкати, хто так, кажуть. Так, скоріше за все, це саме так, і от воно і приховувалося для того, щоб його не демонструвати. Це все зберігалося в сімейних сховищах, воно використовувалося всередині родини. Можливо, обмежена кількість людей про це знала, але тепер це треба було заявити. І я думаю, що ще не все оприлюднено. Це, я думаю, так само так. Всі розуміють. А стосовно, скажімо наслідки. Так, моральності, соціальної відповідальності таких людей, ну, знаєте, ми самі обираємо таких народних депутатів, ми самі сприяємо формуванню нашого керівництва, тому в нас має сформуватися відповідальний виборець. Я думаю, що якраз електронне декларування – це якраз крок до формування такого відповідального виборця, який не буде віддавати свій голос за там сумнозвісні популіста або там сумнозвісні якихось пайки, але буде думати і принаймні вже відповідно до таких і такої інформації приймати рішення в майбутньому. Звичайно, це шок. Я вам скажу, що це культурний шок. Це не культурний. Це мені дуже подобається в Комітеті Верховної Ради з питань державного будівництва і регіонального управління. Є така фраза, яку люблять депутати вживати – когнітивний дисонанс. От якраз, я думаю, що в Україні виник когнітивний дисонанс у зв'язку з оприлюдненням цих шалених статків, шалених коштів, квартир, нерухомості іншої і тощо, що оприлюднено. Звичайно, це ганьба. Я б сказала, інкогнітивний сленкот. Добре, а ось саме з точки зору закону. Ось людина показала, що в неї вдома лежить там кілька мільйонів доларів. Готівкою так, в шафці або там в валізці, чи ще якось лежить. Ну, всім же зрозуміло, що ці гроші, ну, не зароблені за твою зарплату.
правоохоронні органи, це буде для них, так би мовити, приводом для того, щоб зацікавитися цією особою? Чи задекларував так, я в домі кидаю, і все, вже з тебе, як то кажуть, взятки гладкі? Ну, в принципі, це вже далі буде працювати антикорупційне бюро. Якщо, наприклад, людина мала історію роботи в бізнесі і вона легально заробила такі кошти, то якщо ні, ну це вже має бути певне розслідування. Але можливо, наша країна піде іншим шляхом, таким як пішов Казахстан, коли президент країни чи не президент сказав, що всі декларують. Ми якби оголошуємо нульовий рівень level zero, а від того починаємо працювати чесно. Можливо, така умовна легалізація буде і корисною, але, звичайно, після того має жорстко працювати правоохоронна система. І далі вже, ну якщо на це, я не знаю, я так думаю, як би могли розвиватися події далі. Але далі, звичайно, життя має бути абсолютно прозорим і чітким, і воно має бути жорстко в рамках антикорупційного законодавства. А ви вірите в те, що ці люди, навіть коли вони не побоялися оприлюднити, вписати, так би мовити, в електронну декларацію частину, як ми розуміємо, своїх статків, що вони настільки швидко зміняться, що почнуть жити на одну зарплату, там, чесно і таке решта? Це як все, звичайно, запровадження змін, і, в принципі, людина здатна змінюватись. Я знаю, що у вас навіть така програма запроваджується, та здатність чиновників до змін, готовність, бажання. Так, так. Це особисті якості, але якщо буде жорстка законодавча база і, ну, скажімо, покарання внаслідок вчинення правопорушень, то я думаю, що волею чи неволею будуть змінюватися люди. Це має стати нормою життя українського. Знаєте, ні в розвинених країнах, ну, можливо, там якогось там певного 0,00% державних службовців з'являється бажання і можливості, головне, щось приховати і зробити якісь корупційні рухи. Але це такий низький відсоток і така мала кількість людей, що вони не впливають на загал на державне управління в країні. Я не думаю, що у шведського чиновника або у німецького з'явиться бажання щось не задекларувати. Все одно система це виявить. От коли в нас буде невідворотність покарання і рівність всіх перед законом, тоді, звичайно, це матиме успіх. Але я вважаю, що цей перший крок зроблений. І це перший крок до прозорості і розуміння всіми, що не можна жити за старими законами і принципами, головне, моральними, в новій країні, а країна дійсно нова. І я вважаю, що це дуже важливі зміни, і вони матимуть успіх і матимуть наслідки, перш за все, для політичної системи в найближчому майбутньому, ну і, звичайно, для всієї країни. Як хтось писав, коли у Сінгапурі за те, що ти, перепрошую, плюнув на асфальт, трьох людей, значить, оштрафували кожного по $500, то всі решта дуже швиденько щось зрозуміли. Як писав Євтушенко, да, площадь щось поняла. Ну, якщо ще подивитися раніше, то коли Лі Кван Ю починав в Сінгапурі свої реформи, то там же багато людей було страчено. Тому, в принципі, очищення влади починалося з жорстких дій. Я не закликаю до цього. Всі Китай згадують, да, що було би після заповнення таких декларацій в Китаї на наступний день. Так. Але це перший крок. І це перший крок до зміни. Я вважаю, що хоча б те, що країна побачила це все, і ми в шоці. Для тих, хто не знає, де шукати це. Дехто не знає, каже, боже, всі коментують, а де це взяти? Де ці декларації є, щоб туди зазирнути і на сайті nasg.gov.ua всі декларації, в тому числі і Білинської Марини Миколаївни, можна знайти. Я задекларувала, потім її відкрила власноруч. Звичайно, деяка інформація, яка є особистою, вона приховується, це є правило, але все решта можна подивитись. Це сайт Національного антикорупційного бюро NASG. nasg.gov.ua. Угу. Тобто ви можете вивісити цей сайт і адресу, і можна зайти. Чиновники муситимуть щороку це робити? Яка так. Послідовність? Звичайно. Ми ж весь час декларували свої доходи і видатки. Це робили в паперовому варіанті, а з нинішнього року це замінено на електронний варіант. Я так розумію, що в паперових так само ніхто не писав про свої вила,
Там годинники. Ну, я чула те, що дуже різняться по відзивах працівників НАСК. Дуже сильно різняться паперові варіанти від електронних. Тому є неспівпадіння, безумовно. І, звичайно, знаєте, коли от є поняття невідворотності, то, звичайно, людина не буде приховувати. Вона розуміє, що все одно це все буде викрито. Коли паперові варіанти, ну, можливо, вони не так ретельно перевірялися, можливо, і тоді були якісь корупційні діяння всередині самих тих, хто перевіряв декларації, я не можу говорити. Але, звичайно, це відкриває очі багатьом. Тобто я на сайті зайти, подивитися за прізвищем. Дуже цікавенько. Ну, дехто можна. Пише так, ну, я не знаю, чи він пише від жалощів до цих дуже багатих людей, чи просто, що це може стати такою наводкою для злодіїв, що такою конкретною, адресною, як ви вважаєте? В принципі, так. Небезпека є, але ж ну, кожна людина обирає самостійно рівень власної безпеки поведінки. Ми, на жаль, в Україні маємо людей, які не є відповідальними за власне здоров'я, життя, майбутнє тощо. Якщо людина ховає, наприклад, ці гроші готівкою десь в себе в будинку, то вона або має забезпечувати шалену охрану, або ці гроші все-таки зберігаються в банках, і, можливо, вони не оприлюднені, ці рахунки. Тобто це вже далі будуть пошуки. Але те, що люди, звичайно, стають мішенню, ну, ви знаєте, тому в Швеції нема дуже багатих людей. Тобто там є спадково багаті люди. Як це називається? Старі гроші? Так, да? Це старі гроші, які дійсно відслідковуються протягом багатьох поколінь. Але в Швеції, якщо, наприклад, людина заробляє вище певної межі, то рівень оподаткування сягає 54%. Тому бути надзвичайно багатим в Швеції незручно, некрасиво і невигідно. Ну, я думаю, що в нас так само колись це буде. Але має піднятися загальний середній рівень життя, щоб не було шоку у людей, які виживають на маленьку зарплату, зарплатню від того, які статки мають наші народні обранці. Вкрадені, скоріш за все. Наші хай урядовці. Це суд вирішить, але так. Ж ми не маленькі діти, розуміємо, що звідки береться. Звичайно. Це закон збереження енергії, він ніхто його не відміняв. Абсолютно. Ви є віцепрезидентом Національної академії держуправління при президентові України. Наскільки в цьому закладі, так би мовити, там навчаються і перенавчаються чиновники різних рівнів, так, з усієї України. Наскільки ось це електронне декларування стало темою, не знаю, розмов, суперечок якихось, ще чогось, якихось засідань? Чи це все пройшло повз? Перш за все, ми запровадили велику кількість курсів навчальних, які пов'язані з антикорупційним законодавством. Ще починається з 2011 року, коли почали в Україні з'являтися нові закони про запобігання, протидію корупції. В нас є навчальні курси, які розтлумачують державним службовцям, що таке антикорупційна поведінка, як себе поводити, коли виявлено корупційне правопорушення, можна, чого не коли можна, є конфлікт інтересів тощо. Тому, звичайно, в нас в академії є когорта державних службовців, які мусили заповнити декларації, і ми між собою спілкувалися, ми ділилися враженнями від того, як це правильно зробити, де взяти інформацію про правильність заповнення декларації. Тобто всередині такого невеличкого гуртка державних службовців в нас були жваві обговорення. Ну, а тепер, коли вже крапку поставлено і Україна відкрила для себе нові реалії, звичайно, може, будуть подальші обговорення. Але ж ми в більшості своїй є навчальним закладами, тому наші зусилля спрямовані на формування нової свідомості державних службовців, одним з якої є і формування антикорупційної поведінки. Тобто ви практично впевнені в своїх, ну, назвемо, учнях, так, учнях, да? Вони ж у вас навчаються, в тому, що вони не будуть фігурувати, так би мовити, ось в цих деклараціях, там, наступного року, ще наступного, від яких Україна просто в шоці. Сказати впевненим, звичайно, ні, ми сподіваємось. Ми докладаємо всіх зусиль для того, щоб наша молодь особлива, щоб вона розуміла небезпеку і соціальну, і особистісну небезпеку від такої поведінки, загрози для державного управління, держави в цілому. Ну, ми заодно розуміємо, що викорінити корупцію не є можливим. В жодній країні вона в певних маленьких випадках, відсотках, вона все одно десь знаходиться. Але ми сподіваємося, що Україна одужає від цієї ендемічної корупції, яка уразила всі сфери управління, всі щаблі управління. І ці бур'яни. Так, і, ну, принаймні, молоде покоління мусить вирости вже без цього коріння.
А ті, хто є наразі в державній службі, мають зрозуміти, що покарання буде невідворотнім. Це головний принцип забезпечення прав і свобод в будь-якій країні. Якщо говорити справді про такі, як сказати, наслідки закону, так, після оприлюднення цих декларацій, то ви все-таки залишаєтесь на такій оптимістичній позиції, що, ну, я не хочу сказати, що зло буде покарано, але все ж таки, що це не закінчиться як просто шоу. Вся країна побачила, всі, так би мовити, затамували подих і почали жити далі так само, як ми, так і вони. Тобто нічого не зміниться. Ну, я дуже сподіваюся, що все-таки має змінитися і сьогодення, і майбутнє України. І це тільки перший крок. Далі буде працювати вже органи спеціально уповноважені, які будуть проводити певні дії. Ну, а найголовніше, мені здається, що все-таки українська громада має прозріти і зрозуміти, що наступні вибори, які будуть, чергові вибори, вони мають бути більш відповідальними. І вибор має бути дійсно вибором, а не просто заходженням в або не приходженням взагалі на виборчу дільницю і за ознакою, хто мені більше сподобався зовнішньо, поставити свою галочку. Тобто відповідальний виборець – це майбутнє успішної країни. І, звичайно, державні службовці, які є прозорими, державне управління, яке є прозорим, ефективним. Я не думаю, що це все залишиться. Це був би дуже серйозний втрата іміджу країни на міжнародному рівні. Тим більше, що справді це ж не можна приховати в межах, звичайно, країни. Це ж виходить назовні. Звичайно. І ви маєте вже якісь відгуки, як реагують люди в інших країнах на ці речі? Ні, поки що немає, тому що тільки 24-й годині було неділі було закінчено подачу декларацій. Але я думаю, що відгуки будуть. Я думаю, що відгуки будуть. І дійсно... Нам перестануть давати гроші ВФ. От, в принципі, ну, я не думаю, що так кардинально можуть змінитися стосунки з нашими донорами. Але вони будуть вимагати більш прозорих механізмів інвестування таких коштів. Оскільки, можливо, має змінитися система соціального захисту, мають бути переглянуті соціальні стандарти. І от рівень бідності, який в нас зашкалює наразі, за межі всі можливі за часів незалежності, все-таки за рахунок перерозподілу коштів від багатих до бідних. То що вони от це відчинять сейф і віддадуть? Ні, я думаю, що певні соціальні, ну, по-перше, оподаткування, яке, про яке зараз говорять, прогресивне, має бути запроваджено, наприклад, так само, як це є в Швеції. На нерухомість, все-таки, на майно. Абсолютно. На... Якщо люди задекларували свої статки, квартир, вони мають абсолютно сплатити податки. Якщо податки сплачені, ну, людина володіє, це її приватна власність. Якщо держава від цього отримує податок, наповнюється бюджет, вони можуть жити, нехай хоч ще 150 купують, якщо вони можуть показати, звідки ці кошти, і вони їх отримують офіційно. Якщо це все було в тіні, то, звичайно, має відреагувати правоохоронна система, люди мають сплатити всі податки, і я думаю, що країна від цього поповнення бюджету має відчути тоді. Так що, оскільки це декларування вже закінчилося, так, ну, за термінами, за законом, то, я думаю, що найближчі кілька місяців до Нового року нам аж ніяк не буде нудно. Ні в якому сенсі, правда? Так. Ну, зараз для журналістів є нова тема, про що можна поговорити. Але я думаю, що не треба відволікати так увагу тільки цим. Це, звичайно, дуже цікаві факти. Вони збурюють суспільство і справедливо, хочу сказати. Але я думаю, що мені здається, от це дуже ще великий сором для людей, для нас, українців, що ми маємо таку владу і маємо таких народних депутатів. Це, знаєте, шок і для особистості кожної людини. Це ж не завезені з Марсу народні депутати. Ми їх обирали, хтось за них голосував, тому це наш продукт. І як хочете чи не хочете, знову згадаємо пана Кравчука, маємо те, що маємо. На жаль, така фраза не дуже оптимістична, але Україна має зробити ще серйозне оновлення сама для себе. І головне, має змінитися кожна людина. Я в цьому впевнена. Так, було б добре, щоб люди не були, коли вони підходять до виборчих дільниць, коли будь-які вибори відбуваються, місцеві, там, народних депутатів, чи президента, чи ще щось, вони не мусять мати таку пам'ять, як у рибки.
яка заплила за ріг і вже нічого не пам'ятає, все починається з чистого листа. Але, на жаль, ні для кого не секрет, то цим цікавиться, що пам'ять українського виборця, вона дуже коротка. Вона навіть менше, ніж 4 роки. Щоб минає кілька років, і люди забувають, як там такий-то ім'я по батькові депутат, там, що обіцяв, що зробив, скільки вкрав і таке решта. Приходить на виборчі дільниці, ніби бачить його вперше. Все починається по колу. Ну, знаєте, як зробити, щоб цього не було? Я думаю, що електронне декларування вже не дасть забути, тому що це документи, які є постійно в користуванні, по-перше. По-друге, я думаю, що дійсно Україна якщо переживає зараз… Якщо сервер не впаде кудись? Ну, я думаю, що це вже все буде збережено на певних носіях, і якщо буде потрібно, то, як, знаєте… Рукопіс снігарет. Да, воно буде весь час витягатися в потрібний момент. Тим більше, коли ми доживемо до наступних виборів, то все це може бути знову піднято, і якщо буде народний депутат, тобто людина буде себе висувати кандидатом, або в депутати, або на пост президента, то це все можна буде продивитися ще раз і освіжити, зробити такий рефрешинг, освіжити свою пам'ять. Якщо буде на ліньки? Я думаю, що мас-медіа не дадуть. Не дадуть. Не дадуть заспокоїтись. Якраз я дуже сподіваюся на журналістів, які будуть весь час тримати руку на пульсі. Тому що саме п'ята влада надає можливості громадянському суспільству занепасти. Якщо громадянське суспільство само не хоче себе піднімати і оновлювати. І ще кілька слів про те, як змінилася робота вашої Національної академії, Держуправління при президентові України з початком війни. У вас з'явилися нові курси, нові так осередки місцеві. Як ви реагуєте на це? Звичайно, ми живемо тим сьогоденням, яким живе країна. І оскільки ми знаходимося при президентові України, ми відчуваємо величезну відповідальність за реалізацію всіх політик президента України. Ми навчаємо воїнів АТО. У нас є слухачі, які не можуть приїхати на сесію, тому що вони в зоні антитерористичної операції. Ми зараз започаткували декілька досліджень наукових, які пов'язані з наданням психологічної допомоги воїнам, які пройшли антитерористичну операцію, повернулися, які є пораненими. І от якраз сьогодні в нас дві наші дослідниці виїхали в Ізраїль, де вони будуть вивчати систему організації допомоги, яка є унікальною і, мабуть, однією з найкращих в світі, тому що країна Ізраїль живе постійно в стані війни, миру. Ми якраз будемо це вивчати і пропонувати цей досвід для України. В нас зараз наш новий керівник, президент Національної академії Куйбіда Василь Степанович, є в нього така думка відкрити ще один філію або підрозділ нашої академії ближче до зони розмежування в Маріуполі, можливо, або в Краматорську. Ми будемо готові навчати і вже зараз проводимо перемовини про навчання працівників військово-цивільних адміністрацій. Щиро вам дякую. Думаю, що багато цікавого ми ще дізнаємося так щодо теми нашої розмови в найближчі дні, тижні, місяці, але справді не даймо себе обманути і будемо дивитися на речі тверезо і реалістично. Дякую. Нашою гостею була Марина Білинська, віце-президент Національної академії Держуправління при президентові України, професор, доктор наук. Щиро вам дякую за зустріч. Спасибо. Будьмо пильними, шануємося, бо ми того варті. З вами Майдан ТБ, 5 днів на тиждень. До зустрічі.